дубець, тоді яблунька і дубці, і граб, два граби здорові висадили. Черкасець Микола показує дерева, які висадив поруч із вирубаними соснами. Це обереться, одна останеться, а тут оце, що дивіться, ті, які посадили. Ще з літа сажав, осінню все. Торік в лютому, пригадує, будівельна компанія поблизу його будинку вирубала більше двох десятків дерев. Зрубані стовбури донині лежать просто неба. Ну а я, коло себе, що ж мені це саме, отаке терпіть? То що, пожалуйста, дивіться, а там у нас ожина росте, там бамбук росте. Андрій Шемшор проживає поруч і проти забудови цієї ділянки. На думку чоловіка, бездіяльність місцевої влади призвела до того, що деревина псується дарма. Скасування договору оренди на цю земельну ділянку – це як мінімум. Це перше. А друге – це зробити, повернути так, як тут все і було. Прибрати територію і засадити деревами. Як повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, цю ділянку в оренду міська влада передала компанії «Дніпробудцентр» у 2007 році. Підписав договір його попередник Сергій Одарич. У 2021 році було затверджено новий генплан міста. Відповідно до нього ця ділянка – територія парків та скверів. Директор департаменту архітектури Черкаської міськради Артур Савін пояснює, аби розірвати договір із забудовником, чекають на рішення екологічної інспекції. Здійснити перевірку без надання згоди міністерства не можуть. Згідно із відповіддю від Міндовкілля, яку отримали торік 13 грудня, оглянути та визначити законність вирубки має Державна екологічна інспекція Центрального округу. В телефонній розмові начальник відділу екологічного контролю природозаповідного фонду Державної екоінспекції в області Сергій Дешлюк розповів, здійснювали перевірку в межах кримінального провадження. Тепер, аби провести ще одну, має бути запит від фізичної особи. Сам же забудовник Альберт Норченко в коментарі телефоном розповів, готовий висадити нові дерева. Буде висаджений новий ліс між забудовою, як її було розроблено та погоджено згідно генплану забудови цієї ділянки. Там і від дороги буде широка полоса лісу, і між таунхаусом. Розривати договір, говорить, не збирається. Ще до початку робіт я знав, що там буде розголос і будуть конфлікти. Зверталися до міської ради, щоб надали нам якусь іншу, але відповіді від них позитивно не надходило. Ну, розривати в односторонньому порядку ми не бажаємо. А це ви з ким говорили? Кажете, міській раді в особистій розмові? З найвищими представниками міської влади на сьогоднішній день. Ну, тобто мер? Та і з Артуром, і з депутатами. Тим часом директор департаменту архітектури Черкаської міської ради Артур Савін говорить, особисто із забудовником щодо надання альтернативної ділянки не розмовляв. Да, там дійсно є порушення умов договору, але вони повинні бути доведені у компетентному повноважному органу. Можливо, стоїть дочекатися завершення кримінальної справи. На сьогодні обмежень, передбачених чинним законодавством, щодо ділянки немає, повідомили в прес-службі Черкаської окружної прокуратури. Наприкінці листопада минулого року суд задовольнив скаргу забудовника і зняв арешт. Тобто, якщо у забудовника є всі необхідні документи, він може на законних підставах займатися будівництвом. Досудове розслідування триває. Анастасія Кашиць, Сергій Єфімов, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.